Захід розпочався з панахиди. Всім тим, хто від віку поліг на полі битви за волю України, сотворенню вічною пам'яті. Валерій Казмірчук служив в Афганістані з 1985 по 1986 рік у групі спецпризначення. Кожного року ми приходимо до цього пам'ятника, щоб згадати про хлопців, які погибли, наші тернополяни, Тернопільська область, віддати їм шану і побачити ще своїх побратимів, які живі, які ще здорові, багато вже з них, які не здорові. Кожного року помирають хлопці, як то кажуть, і хоч раз в рік ми ще друг друга бачимо. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут розповів, офіційно вшановують пам'ять учасників бойових дій на території інших держав з 2004 року. 2701 чоловік, уродженці в Тернопільській області, брали участь в тій неоголошеній афганській війні. 58 чоловік загибли, з них 46 поховані на теренах Тернопільської області, 12 чоловік встановлено пошуковими роботами спілки, поховані за межами Тернопільської області, в зв'язку з тим, що вони були офіцерами, прапорщиками, і дружини, які в них були, поховали за місцем проживання там дружин. Два чоловіки пропало безвісти, 83 повернулися з війни інвалідами. Після офіційної частини до пам'ятника полеглим воїнам-афганцям поклали квіти. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.